Серед численних ящиків із копченим м'ясом, кров'янкою, паштетами і рулетами є особливий смаколик, розповідає зачинателька Толоки Ольга Стельмащук. Це печена у фользі картопля з сюрпризом всередині, каже вона. Пілявківські кіндери. Так, там є сало, мариноване сало. За її словами, вона, її син з дружиною, її рідні та прийомні онуки – волонтери з 2014 року. Каже, дітей ніхто не примушує, та вони самі беруться допомагати. Всі діти задіяні в цьому, бо привозять рибу. Все, хлопці миють там, чистять. Син Ольги, місцевий священик Миколай, розповідає, його родина не припиняла волонтерити від 2014 року, але після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну до них приєднуються односельці, фермери і підприємства. Жаль, що таким способом ми об'єднуємося, такою дорогою ціною, бо тому що, ви знаєте, дуже багато молодих юнаків і дівчат сьогодні з нами поряд вже немає. Напередодні десяток жінок-пилявки і ближніх сіл за день перечистили, перерізали тонну риби, яку безоплатно надав Хмельницький рибгос для військових. 100 столобів роблять домашні консерви бійцям. Ольга Стельмащук каже, банки жінки стерилізують вдома. Беру додому варити холодці, запіканки, роздаю всім людям потрохи, бо ми не встигну, одна людина не встигне. Тушенки теж по цілому сині, машину дівчата розвозять. Жителька Пилявки Ніна Дубик розповідає, її зять та 19-річний онук на фронті в найгарячіших точках. Жінка готує їжу військовим і каже, надіється, що її діти бодай не голодні і може хтось їх пригостить смачним. Каже, за місяць війни лише раз намагалася передати онукові сумку з продуктами. Правда, дуже важко. Важко та сумка доходила, але все ж таки вона дійшла. Внук дуже голосно сказав, що це нам передача від священика моєї бабусі. То настільки якась була, казав мого внука, гордість за те, що і його рідне село, і вся країна, і всі ми думаємо за наших захисників. Волонтер отець Миколай розповідає, на третій день повномасштабного нападу на Україну вирішили за гроші з церковної скарбниці купити свинячу тушу та наготувати тушонок, ковбас і копченостей українським воякам. Та дякує всім, хто допомагає. Це не є церковні чи державні гроші, це є громади гроші, місцевої. І це має бути не винятком. І ми купили першу свиню, і так вже, слава Богу, 11 свиней зусиллям жіночок були перероблені на різні смаколики. До збору грошей в соціальних мережах долучилася хмельницька студентка медичного коледжу Оксана Крещенко. З її слів зібрали більше 40 тисяч гривень. Менше 200 гривень ніхто не перераховує. Є люди, які перераховують і 4 тисячі гривень, і 5 тисяч гривень, 1000 гривень. Хто скільки може. Хоча ми не розраховували на таку підтримку, але люди відгукнулися. Дуже багато слів підтримки. І просто дякують за те, що чим ми займаємося. Волонтер зі Старої Синяви Михайло Скрипник возить своєю автівкою продукти з сіл громади, військові частини і штаб допомоги. Каже, двоє його синів зараз на фронті, пішов би й сам, та здоров'я не дозволяє, тому волонтерить. Це хліб випікають люди небайдужі, які переселилися з Києва. Вони мені випікають кожен день, а то через день піч хліба, яку я завожу хлопцям, щоб скуштували домашнього, смачного. За його словами, вся Старосинявська громада тепер суцільний волонтерський центр. Каже, навіть його 81-річна мати віддає йому частину своєї пенсії на пальне, щоб міг вчасно возити продукти. За домашню їжу, розповідає, бійці волонтерам дякують. Особливо Ользі Стельмащук за організацію і рецепти. Нас привітали з 8 березня того полку і неодноразово по телефону дуже дякували. Вони хотіли, щоб я приїхала до них. Колись, як буде перемога, заріжемо свиню дому і ми будемо чекати їх тут, накриємо великі. Стіл і всіх переможців суда. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.